Слава Україні! Шановні друзі, дуже приємно бачити не тільки кременчужан, а й мешканців Полтави. Ви знаєте, багато було сказано, чому ми тут зібралися. Нового, мабуть, нічого не скажу, але хочу висловити свої думки. Ви знаєте, які події відбулися в Кременчуці. В лютому місяці був по-звірячому вбитий суддя автозаводського суду Лободенка, який вів справу відносно телекомпанії «Візит» і арештував майно Мельників. Трішечки пізніше ті вбивці, ті злочинці, увірувавши в те, що цей злочин залишиться невідкритий і вони безнаказані, від зухвалості рішили вбити і мера нашого міста Олега Бабаєва. 26 липня те ж саме по-звірячому, таким ж самим методом в спину було вбито нашого мера. Людину, яку поважали, людину, яку любили, на похорон якого прийшло не 50, а близько 60 тисяч, 58 чи 57 тисяч. Такого ще ніколи Кременчук не бачив. Такої підтримки людини ми ще ніколи не бачили. Він багато робив для міста, і ви це все прекрасно знаєте. Але чому зібрались сьогодні ми тут? Ви знаєте, що на 40-й день завдяки правоохоронним органам, міліції, було розкрито це жахливе вбивство. Були заарештовані ті вбивці, які нажали на курок, але всім же кременчужанам було цікаво знати, що ну, з цим і зрозуміло, по декілька відсидок, наркомани, а що, хто ж давав кошти, хто... І на слідуючий день був заарештований відомий правозахисник, друг отих, які отут бігали, кричали, які не злазили з телеканалів «Візиту», Крижановський такий, тут вони ж пішли зараз, оці захисники, в кавичках, в лапках. І до вечора вже ж зрозуміло, що людина ж, вона ж усвідомлюючи те, що їй пожиттєве грозить вирок, розповіла ж, хто замовив і хто проплатив. Ви знаєте, особисто для мене і для моїх друзів, і для колег це не стало несподіванкою. Ім'я цієї людини ми досить відоме, і в Кременчуці всі знали, хто такий Мельник, хто така родина Мельників, хто такий Олександр, хто така Тамара, його дружина, яким чином «Візит» приватизовували, це все кременчужани знають. І скільки зусиль доклав Олег Бабаєв, щоб це майно належало місту, це ми всі знаємо. Але чому ми тут зібралися? Чому нас обурює той факт, що вже на протязі декількох тижнів, вдумайтесь, апеляційний суд не може розібратися, правомірно його утримують під стражі чи неправомірно? Уже шукають адвокати якісь лазійки, десь якась кома не так, чи крапка не так, чи робили обшук на телекомпанії «Візит», а там висіла табличка приймання народного депутата від «Свободи» Бублика. Полтавчани, слухайте, це ж ваш депутат. І тепер є підстави процесуальна, уже можна визнавати, правомірно щось робив слідчий чи неправомірно. Тобі ж міліцію хочуть пошити в дураках, розумієте? Ну є такий метод у адвокатів, нікуди його не дінеш, ми живемо в правовій державі, ми мусимо це теж бачити. Але не зрозуміло одне, для мене є і для моїх друзів, і щойно я спілкувався з батьками Олега, які з капельниць не виходять, з лікарень, з дитиною, і однією, і другою. І вони мене питали, дядь Жень, а як же так може бути, невже його відпустять? Я кажу, ну це я не знаю, яким потрібно бути суддею, яку треба знайти, лазейку, чи там приймальня Бублика була, чи там ще якась приймальня була. Та якщо Бублик був, то в комітеті він мог себе бачити Мельника з Януковичем, які обнімаються на фотографіях. І якщо ти депутат Верховної Ради від «Свободи», то хто ж у тебе тоді друзі? Скажи, хто мій друг, і я скажу, хто ти. Мене обурив той факт, що Тамара Мельник зібрала вже по чуткам досить велику суму, і вже пішли якісь качелі, розумієте, якісь коливання.
може відпустити, то я звертаюсь до цих суддів, до апеляційного суду. Якщо ви надумали відпускати його під домашній арест, то це ваш домашній арест. Хай він отут сидить, поки не закінчиться суд і слідство, хай він отут, поки ми не дочекаємося справедливого вироку. Але що це таке? Запобіжний захід змінити людині по руки в крові, убивши суддю, замовивши мера, який ми прецедент даємо взагалі суспільству? Що буде в місті творитись тоді? Розумієте? У нас у кожного є друзі, у нас у кожного є діти. Ми теж сповнені якісь громадянської свідомості. І що я повинен бачити? Що вбивці, замовників можуть відпустити. То невже це є правосуддя, люди добрі, скажіть мені? Невже за це проливали кров в січні, лютому, і гинула ота небесна сотня? Невже ми хотіли змінити цю систему, і ми бачимо, що вона змінилася? Я призиваю до вас, стіймо до тих пір, поки в цьому будинку не буде здійснено правосуддя. Повинні всі отримати те, що заслужили. Суд потім ще буде йти, і вирок, напевно, понесе кожний. Але відпускати під заставу чи під домашній арест людину, яка замовила і вбила, це неправильно. Тому чекаємо тут, як буде пройде засідання суду, там є наші друзі. І, до речі, хочу сказати, ви ж бачили оцих провокаторів. Їх небагато. Їх взагалі 5 чоловік. 5 чоловік на 220 тисяч населення Кременчука. І правильно сказали тут мої колеги. Ви знаєте, вони завжди брали нахрапом, наглістю. Тому що ми не можемо так, як вони. Ми не можемо викривати мікрофони, ми не можемо бити людей, не можемо обзивати і кричати, і волати. Але вони можуть. Ну, це в них така тактика, і вони такі люди, розумієте? Ми не такі. Але ми, усвідомивши те, чому ми сюди прийшли, будемо вимагати правосуддя від цього будинку, від цих людей. І будемо стояти до тих пір, поки ми не отримуємо відповіді на всі ті питання, які ми зараз тут задаємо. Дякую за увагу.